На жаль, тіло нашої умми сьогодні, воно хворіє, воно роздріблено на різні напрямки, на різні течії, на різні відгалуження і, на жаль, на яких самі мусульмани іноді роблять акценти та фокуси. І чимось гордяться цим. Хоча навіть поверхневий погляд на всі ці хвороби, поглиблення в історію дає зрозуміти, що всі ці секти, напрямки, течії і тому подібне – це віруси. Віруси занесені ворогами ісламу в мусульманське суспільство, аби воно розривалося зсередини, роз'їдалося зсередини. І ці хвороби треба лікувати, треба читати, поступати за прикладом пророків насамперед, бо вони живі приклади, і дотримуватись принципів братерства, братства в ісламі. Чому? Тому що Аллах Субханаху ва Та'аля сам визначив нас так в своїй книзі. Він сказав, і це визначення від нього. Воістину віруючі, браття, тож встановлюйте мир між братами вашими і бійтесь Аллаха, можливо, помилують вас.